На Тернопільщині запрацювали мобільні бригади Червоного Хреста. Щоб надати житло переселенцям, одна з парафій Української греко-католицької церкви Тернополя хоче забрати приміщення в соціально-спортивної школи. Відео бійця з Тернопільщини підкорило соцмережі. Сестра Назара Гушпета розповіла його історію. Київські митці привезли до Тернополя виставку картин «Покинуті квіти». О 10:30 мобільна бригада медиків Червоного Хреста приїхала до фельдшерсько-акушерського пункту села Семенів Теребовлянської громади. Під пунктом черга на лікарів чекають як місцеві жителі, так і тимчасові переселенці. Світлана Загорна – харків'янка. Тепер з родиною живе в сусідньому до Семенова селі Гумниська. Каже, вирішила прийти на прийом, бо має алергію. У мене алергія з нервового стану висипала. А у мами серце прихватило і рука зніміла. Нам подзвонили і сказали, що є Червоний Хрест, хоч сюди підійти, а там хоч трошки, може, якась допомога. У цьому кабінеті людей оглядають сімейна лікарка та медбрат. Лікарка Галина Ракусій розповідає, при потребі людям видають безкоштовні ліки, а також направлення до психолога чи інших лікарів. Звертаються люди з підвищеним тиском, з тривожними станами, з усіма цими подіями. Ми маємо можливість перевірити цукор крові, зробити електрокардіограму. Якщо є за потребу, перенаправлюємо до спеціалістів іншого профілю. Це окулісти, лори, було звернення до стоматологів. А тут із людьми працює психологиня Олена Стрельбецька. Жінка розповідає, найважчі психічні травми, які отримали переселенці, були через загибель дітей. Вони хочуть, щоб їх почули, їхній біль. Людина має проговорювати це, що вона відчуває. Горе, ми всі переживаємо горе, проходимо всі стадії його. Але вона має їх пройти, але не одна. Їй мають на цьому шляху допомагати фахівці, рідні, близькі. Своїм болем не можна завжди залишатися наодинці. Алла Рожаниця з Харкова в психолога була вперше. Каже, через нервові зриви в неї іноді німіє рука. Я тільки по телевізору дивилася, як оце психолог, ну рекомендують, це ж приїжджає теж, що там хата згоріла. І отож я їх слухала, думаю, це, наверное, мені треба обратитися. Все об'яснили, хорошо, треба упражнення робити, успокаюватися. Так що, та музику слухати, треба спокійно, щоб відвлекатися від цього. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Від суботи на Тернопільщині запрацюють додаткові патрулі. Про це під час брифінгу розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, вони перевірятимуть в людей документи. Будуть включати собі представників військкоматів, військової служби правопорядку, поліції, а також тероборони. Значить, ці додаткові наряди будуть працювати круглодобово. Вимушена перевіряти осіб, як і чоловіків, так і жінок, щодо наявності документів з такою метою. По-перше, це контрдиверсійна діяльність, профілактична діяльність щодо вчинення правопорушень, виявлення осіб, які не стали на облік чужих осіб, які переселенці, які не стали на облік в органах місцевого самоврядування та у військоматах. Тому що, на жаль, у нас деякі люди приїжджають до нас для того, щоб ухилитися від військової служби, тому будуть залучені військова служба правопорядку і відповідні будуть рішення на місці. Якщо це чоловік і військовозобов'язаний, і чи він стоїть на обліку, якщо ні, йому буде виписана повістка для явки у військомат. У випадку, якщо будуть проблемні питання, звичайно, будуть... Релігійна громада парафії Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви в Тернополі вимагає повернути приміщення, в якому розташована соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид». Про це розповів керівник школи Ярослав Несторович. За його словами, договір про користування приміщенням церкви на 49 років уклали у квітні 2019 року. Тут розмістили головний офіс школи. Зараз парох разом з частиною громади церкви хочуть цей договір розірвати. Наразі з батьками дітей, які відвідують школу, шукають шляхи вирішення цієї ситуації. Коли ця новина прийшла, вісточка до нас, це було вже ніч. Малий на самий перший прочитав, але він цілу ніч не спав, він дуже хвилювався. Ну і відповідно ми хотіли вже все горе перевертати, чимось допомогти, але, на жаль, поки що ми не бачимо ніяких результатів.
Мати двох учнів соціально-спортивної школи Олена Конопліцька розповідає, старший син, якому 13 років, ходить у школу майже 3 роки, 9-річний син – рік. Діти з радістю відвідують тут і англійську мову, і психологію, і багато майстер-класів, які проводять для них. І тут, в принципі, я спокійна, вони можуть тут просто навіть побути собі, поспілкуватися з фахівцями, і я не переживаю, де вони є. Керівник школи Ярослав Несторович каже, соціально-спортивну школу в Тернополі відвідують 236 дітей з малозабезпечених і багатодітних сімей. Діти-сироти, напівсироти, а також діти-учасників російсько-української війни. У листі, який релігійна громада надіслала соціально-спортивній школі, йдеться, що в приміщенні хочуть приймати внутрішньо переміщених осіб, надавати їм місце для ночівлі та харчування. Звертались до єпископа, єпископ ніби благословив наш проект, сказав, що звернуться до пароха, парох не хоче нас розуміти. Вони просто думають, що це тут якийсь офіс, ніби як торгівля чи ще щось, тут просто взяв собі під паху комп'ютер і переїхав в другу сторону. У нас була тут комерційна така структура, друге діло, ми навіть би не супротивляли. А так як тут благодійна така, ну, громадська організація, яка займається дітьми, які потребують, що ми будемо боротися далі. Парох Української греко-католицької церкви, в приміщенні якої розташована соціально-спортивна школа, Василь Савків, каже, хочуть облаштувати благодійну їдальню. 5 років, як приміщення нам було не потрібне, вони користувалися ним безкоштовно. Але сьогодні, коли маємо нові потреби, нові виклики, воно стало потрібне для нас самих. Тому ми просимо його повернути, для того, щоб нам прийняти, ми могли там приймати біженців чи тих людей, які потребують нашої допомоги. Дуже важливо не піддатися певним маніпуляціям чи обману, так? Тому що на нас на парафії діти не грають в футбол і немає спортивних майданчиків. Всі футбольні стадіони, майданчики, спортзали знаходяться на інших територіях. І зміна адреси організації, вона не впливає на її функціонування. Тобто ми її школи не ліквідовуємо. Адвокат Віталій Вітів розповів, чи не суперечить законодавству дострокове розірвання договору. Згідно Цивільного кодексу України, позичкодавець має право розірвати достроково договір позички, якого є особливість, що цей договір є безоплатний. Такою підставою є серед інших, якщо предмет, тобто річ, стала необхідна через непередбачені обставини для використання самому позичкодавцю. Безпосередньо ціль використання є дискусійним питанням і підлягає вже власне встановленню, зважаючи на всі обставини. Для чого буде використовуватися, для чого використовувалось раніше, чи цілі не співпадають тощо. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це відео український солдат Назар Гушпет відзняв у перші дні повномасштабної війни, обороняючи Харків від російських окупантів. Воно одразу набуло популярності у соцмережах, каже сестра захисника Раїса Коляда. Люди поширювали це відео та коментували. Приємно здивовані були всі побачити його і його відео, і якої популярності воно набуло. Але саме більше, напевно, було приємно те, що який дух воно передавало, який мотив і яку патріотичність, і віру в наших захисників, віру в ЗСУ. Назар Гушпет родом зі села Великі Вікнини на Тернопільщині. У 2 роки він втратив маму, а в 7 – батька. Хлопця виховувала сестра Раїса. З нею він проживав у студентському гуртожитку. Відтак інколи відвідував разом зі сестрою заняття у педагогічному університеті. У 2020 році юнак підписав контракт зі Збройними силами України. Нині він захищає державу від російських окупантів на Донеччині. Дух його надзвичайно бойовий, надзвичайно позитивний, патріотично налаштований. І він з початку війни сказав, що він на 100% впевнений в тому, що він там, де він має бути. Для когось це ЗСУ, просто Збройні сили, а для когось це частина серця. І періоди бувають дуже важкі, періоди бувають різні. Особливо важко, коли по декілька днів не виходить на зв'язок, і ти не можеш знайти собі місця в очікуванні цього повідомлення. Раїса Коляда допомагає братові та його побратимам зі 79-ї десантно-штурмової бригади. Жінка організовує збір речей першої необхідності – форми, гігієнічних засобів і продуктів. Усе це волонтери відвозять військовим. 500 гривень штани. Добре, дуже дякую вам. Добре, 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 все, дякую.
якраз штани пошили хлопцям. Раїса Коляда каже, у волонтерській справі відшукала своє призначення під час російсько-української війни. Ініціативу підтримали студентські подруги, колеги з роботи, односельчани та небайдужі люди. Людмила Подькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі помер 83-річний актор, сценарист і режисер Орест Савка. Про це повідомила його донька Мар'яна. Чоловік розпочинав кар'єру в Тернопільському обласному драмтеатрі. Потім більше 40 років був режисером Копачанецького народного драмтеатру імені Богдана Лепкого. Окрім цього, допомагав розвиватися аматорським театрам Тернопільщини. Зокрема, був художнім керівником Тернопільського народного драматичного театру студії «Сузір'я». У виставі цього театру «Розлучені теж сміються» грала бійчиня Катерина Пташка, яка боронила Азовсталь. Актор театру «Сузір'я» Юрій Дзюла розповів, яким запам'ятав режисера. Орест Іванович Савка. Як багато сказано в цих словах. Дійсно, якою великою була ця людина. Ніколи не забуду приємних письмових настанов на афіші кожної вистави. Ніколи не забуду щирих обіймів після кожної прем'єри вистави. І як забути репетиції, на яких стільки було сказано, не тільки з театрального мистецтва, а взагалі із життєвих щирих істин. Дякую, батьку, за все. І завжди пам'ятатиму вас. І щиро надіюся, і щиро впевнений, що ваша справа неодмінно буде продовжена. Ваші театрали вам це обіцяють. Прощатиметься з Орестом Савкою завтра об 11 годині в Домі Печалі на вулиці Миколинецькій, розповів його колега Богдан Маюк. За його словами, поховають Ореста Савку в Копичинцях. У Тернопільському драмтеатрі показують виставу «Гормон кохання або тестостерон». Її готували для показу на 24-му міжнародному театральному фестивалі «Мельпомена Таврії», який щороку відбувався в Херсоні, розповів директор театру Борис Репка. На показ вистави прийшли більше 500 тернополян і гостей міста. Глядачам показують відеоролик, який в окупованому російськими військами Херсоні відзняли місцеві актори. Вони та їхні рідні виконують пісню «Ой, у лузі червона калина», аби продемонструвати, що Херсон – це Україна. А ми тую червону калину піднемо. Зустріч з глядачами приїхав президент фестивалю «Мельпомена Таврії», генеральний директор Херсонського музично-драматичного театру Олександр Книга. Чоловік розповідає, через війну фестиваль перенесли на театральні майданчики 57 театрів-учасників. Зробили це задля підтримки херсонців, які перебувають в окупації, та тих, що виїхали з міста. Олександр Книга розповів, як у перший день війни, повертаючись з театру додому, побачив російський десант, який висадився у Херсоні. Я попав от в цей момент мости між лівим і правим берегом, коли захоплювали вже, ми стояли з водієм, машини не пропускали, ми думали, що там сталося. І в цей час налетіли гвинтокрили, висаджувався десант російський, почали стріляти, вибухи. Ми розвернулися, тікали в Херсон. Два місяці жили в окупації, розповідає чоловік. Каже, одного дня за ним приїхали російські військові. Коли я виглянув вікно, то побачив, що стоїть бронетранспортер, велика КАМАЗ. І така башта на горі, і кулемет дивиться мені на вікна. Зрозуміло, що приїхали за нами. Як потім вияснилось, знаєте, це було якесь схоже на зйомки якогось фільму, тому що, ну, уявіть собі, 40 озброєних до зубів чоловіків, 3 бронетранспортера, десяток машин цивільних з буквою Z. Олександра забрали без пояснень і два дні утримували в слідчому ізоляторі. Там його допитували, а потім вивезли у невідомому напрямку, розповідає чоловік. Мене вивели в шапку на голову, знаєте, вивели з цього СІЗО. Їм посадили в машину, сказали, ми вас вивеземо, вийдете, коли ми скажемо, шапку знімете, коли дорахуєте до 10, віддали мої речі. То коли висадили на вулиці, я зняв шапку, то зрозумів, що я від театру дуже далеко, до комендантської години 40 хвилин, шнурки позабирали, ременя немає, речі, яка паніка в мене була. Щоб не наражати на небезпеку життя рідних, вирішили виїхати з міста, розповідає Олександр Книга.
показує відео, яке зняли дорогою. Техніка стояла сотнями розбиті. Просто вони вже навіть не могли йти трасою, вони поїхали лісом, старою дорогою. У них на картах був написано Тюрюпінськ, а у нас місто Олешки. Багато їх там було розбито. З одного боку радість, що рашистів розбили, з іншого боку там і наших хлопців лежало дуже багато. Сьогодні Олександр Книга разом з дружиною та донькою живе у Львові. Каже, коли закінчиться війна, планує повернутися до Херсона та продовжити показ вистави сербського автора Милорада Павича «Вічність і один день». Її прем'єра відбулася у переддень війни. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі представили 20 картин київських художників Микити Цоя та Ольги Заремби. Митці присвятили їх людям, які покинули своє житло через повномасштабну війну. Художник Микита Цой показує одну зі своїх картин. Чоловік розповідає, намалював її у Львові. Каже, туди через війну він разом з Ольгою переїхав зі столиці. Це ноги, це коріння, це певний алегоричний стан душі людини, яка думає про свої квіти, що залишилися вдома і засихають. Один із тих, хто прийшов на виставку – тернополянин Станіслав Рублевський. Проведення культурних заходів, пов'язаних із війною – це дуже потрібно. І, власне, мені здається, що майже все, що відбувається зараз в Україні, окрім, власне, війни, йде на підтримку наших військових і на те, щоб ми перемогли. Художниця Ольга Заремба розповідає, готувались до виставки близько 2 місяців. Мета проєкту полягає в тому, щоб ще раз розказати, звернути увагу на почуття українців, які залишили свої домівки. Більше навіть розмова з полотном, якби про цю ситуацію, ну, це спосіб передати свої внутрішні почуття. Організаторка заходу Марічка Юрчак каже, стежила за творчістю художниці ще до початку повномасштабної війни. Написала її ще раніше щодо війни, про те, чи могла б бути така можливість організувати її виставку. Дуже приємно, що Оля підтримала. Більше того, запропонувала не лише свою персональну виставку, а таке комбо приїхати разом з чудовим митцем Нікітою Цоєм. Виставка діятиме до 5 липня, розповіла Марічка Юрчак. Вікторія Стрілець, Яна Колеснік, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Привіз додому бронзу. Тернополянин Максим Радик став призером кадетського чемпіонату Європи з греко-римської боротьби. Змагання відбувались у Румунії. Сьогодні хлопець повернувся до Тернополя. Тут його зустріли рідні, тренери та інші борці. Максим розповідає, до цих змагань готувався від початку року. Знав, що ми всі готувалися разом, всі трудилися і не хотілося підвести наших тренерів і країну нашу. Я дуже радий, що мені вийшло показати гарний, достойний результат, прославити нашу Україну. І слава Богу, що все вийшло. Вдома за Максима вболівали мама та брат Юрій, який теж займається греко-римською боротьбою. Дивилися відео, вболівали дуже сильно. Я не знаю, як мами, то серце вистрибувало. Ви знаєте, навіть на останній схватці, то я з ним просто робила кітки, не знаю, молилися, чесно. Казав син, що чув мамині молитви, відчував просто. Ну, ми дуже раді. Ми переживали за нього, молилися, дуже раді, що він зміг показати достойний, хороший результат. Бронзову медаль Максим Радик здобув у категорії до 71 кілограма, вигравши у серба. Ця нагорода стала 5-ю для української команди, каже тренер збірної Дмитро Шевчук. З такою ситуацією, як в нас в країні, з такою підготовкою, як в нас в країні, ми показали максимальний результат, який ми можемо. Ми зайняли 3-тє командне місце, дякуючи тренерам, дякуючи Богу за все. Наступним етапом змагань у нас буде чемпіонат світу, який відбудеться 27-31 липня в місті Рим в Італії. Анастасія Чечкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Слава Україні! Героям слава!